Я вітаю вас. Ми продовжуємо інформаційний марафон. І зараз для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Насамперед, добрі новини від Херсонської обласної військової адміністрації. Збройні сили України на Херсонщині зробили подарунок російським окупантам. Вночі українська артилерія влучно потрапила у склад боєприпасів, що детонував до ранку. А в Новій Каховці напередодні наші бійці обстріляли позиції і техніку ворога. Місцеві жителі підтверджують потужний вибух і пожежу біля бази росіян. За даними оперативного командування Південь у Херсонській області, наша авіація знищила 3 склади боєприпасів ворога. Ракетно-артилерійські підрозділи ліквідували 13 росіян, 1 танк, 5 машин. Наші війська просунулись на кілька кілометрів на схід і вже звільнили кілька десятків сіл, повідомляють американські військові аналітики. Рашисти зноситимуть Маріуполь цілими кварталами. Як твердить радник міського голови міста Петро Андрющенко, росіяни найближчі 2 тижні планують зносити всі будівлі, що постраждали від обстрілів, а це 90% усієї житлової забудови. Росіяни вже стали попереджати мешканців пошкоджених будинків, щоб ті шукали собі інше житло. Натомість людям не пропонують нічого і жодної компенсації. На сході наші захисники зупинили просування ворожої колони, повідомляє Генштаб Збройних сил. Влучним пострілом Збройні сили знищили частину ворожої техніки поблизу Лисичанська, після чого рашисти відступили. Також наші захисники знищили командний пункт кадирівців у тимчасово окупованому Рубіжному та скупчення так званих вагнерівців у Стаханові, повідомляє обладміністрація. У лавах рашистів паніка. Служба безпеки опублікувала черговий запис телефонної розмови окупантів. Цього разу загарбник із Миколаївсько-Херсонського напряму жаліється на потужні обстріли з українського боку. Контратаки наших воїнів буквально створюють для росіян пекло на землі. Спочатку градами накрили, потім тільки чуть очухались, міномет. Ну так, да, у мене прям 10 метрів окопа, в окоп, короче, запрыгнув. Сидишь в окопе, блядь. Господи, блядь, только не в окоп, только не в окоп. Короче, блядь, лес горит, блядь. Просто, блядь, ад какой-то. Росія готується розгорнути в Україні резервні батальйони, такі дані британської розвідки. В окупантів численні втрати живої сили і техніки. Однак Кремль прагне створити більше бойових підрозділів. Задля цього готовий відправити на війну найменш підготовлених солдатів. Це штатні військові, які залишилися в пунктах дислокації, резервісти і строковики-новобранці, без жодного досвіду та бойових навичок. Правова та юридична допомога наших партнерів дозволить притягнути до відповідальності усіх російських воєнних злочинців. Переконаний у цьому член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. З моменту звільнення окупованих російськими загарбниками територій, там разом з нашими експертами також працюють фахівці з країн Євросоюзу та Британії. Слідчі групи ретельно фіксують всі воєнні злочини та звірства, скоєні росіянами. Наші партнери виступили з ініціативою створити окремий спеціальний міжнародний трибунал, який допоможе притягнути до відповідальності усіх причетних рашистів. Це є запорукою того, що в майбутніх міжнародних судових розглядах з воєнних злочинів, злочинів агресії, які вчиняє Російська Федерація, ті докази, які були зібрані за участі міжнародних експертів, вони будуть також мати достатньо вагоме значення і допоможуть у майбутньому притягнути до відповідальності. Лідери Франції, Німеччини та Італії цього місяця планують відвідати Київ. Такі дані має німецьке видання «Більд», посилаючись на свої джерела. Поїздка глав держав має стати проявом європейської єдності у підтримці України. Візит має відбутися перед історичним самітом 23 червня, на якому лідери Євросоюзу вирішуватимуть, чи стане Україна кандидатом у члени Євросоюзу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі відвідують Київ уперше після початку повномасштабної війни. Париж та Берлін уже тривалий час домовляються про спільний візит. Як пишуть німецькі журналісти, Еммануель Макрон наполіг, аби поїздка відбулася лише після парламентських виборів у Франції, які стартували сьогодні.
Майже 2,5 мільйони українських біженців уже повернулися додому. Водночас до 4 мільйонів досі залишаються за межами України. Більшість з них мають вищу освіту, спілкуються англійською. Євросоюз здивований і охоче працевлаштовує таких фахівців. Соціологи кажуть, якщо війна затягнеться, Україна ризикує втратити більшість наших громадян. Як повернути їх додому? Далі в сюжеті. Я гета Ліо. Мене звати Ліо. Лев опановує шведську мову. Уже місяць він відвідує школу в цій країні. Сюди його сім'я втекла від війни з Київщини. Кажуть, тут чудово все, але вдома все одно краще. За можливість повернутися на батьківщину бореться на фронті їхній тато. І вони вірять, це станеться скоро. Але ракетні удари рашистів поки сім'ю зупиняють. Тільки-но почали думати, що, ну, можливо, вже є можливість збиратися, повертатися. І були прильоти в Києві з самого ранку, і мені просто навіть складно уявити, що б я робила сама з двома дітьми в цей час. Нині в Євросоюзі приблизно 4 мільйони наших біженців. Чи повернуться вони на батьківщину, передусім залежить від того, як довго триватиме війна. Я боюсь, що частина людей зможе адаптуватися в інших країнах. Для них це добре. Для України це погано. Затяжна війна вимиє з України, можливо, і декілька мільйонів людей. Анна з донькою від російських ракет втекла до Німеччини. Вона знає мову і навіть має диплом німецького вишу. Тож роботу престижно знайшла миттєво. У мерії міста Кель займається питаннями біженців. Я прийшла і сказала, а от мій німецький диплом, я закінчила університет. Вони всі з отакими очима, я працюю на міську мерію. По великому рахунку, це люди, які соціально дуже добре забезпечені, в нас повний страховий пакет з дитиною. За даними соціологів, майже дві третини українок, які виїхали в Європу, мають вищу освіту. Більшість володіє англійською. Це дивує європейців. Коли почали люди представлятися, хто вони, німці сказали, що вони реально дуже приємно здивовані тим, який високий рівень освіти в українців, з якими професіями ми приїхали. Реально для них такий, так мовити, скарб. У 21 столітті найбільша цінність не нафта чи газ, а люди. І європейці охоче опікуються українцями, зокрема сподіваючись, що вони залишаться. Як повернути наших людей додому, рецепту немає. Точно потрібно підтримувати тісний зв'язок з ними, дозволяти працювати дистанційно, щоб їм не доводилося шукати роботу там, пропонувати онлайн-освіту дітям, щоб вони не забували шкільних друзів, і матерям, щоб їхні будні, хоч і віртуально, але проходили в Україні. Доступний мобільний зв'язок має бути постійно. Радять фахівці. Водночас варто обережно впроваджувати будь-які зміни. Приміром, повернення офлайн-освіти з вересня може бути проблемою для наших педагогів, адже десятки тисяч їх виїхали. Їм варто дати можливість працювати онлайн. Якщо поставити питання руба, або ви повертаєтеся, або ми вас звільняємо, то це відсіче багато людей. Багато біженців не можуть повернутися через те, що вже втратили роботу в Україні. Кожен третій з тих, хто повертається, тут безробітний. Радник президента з економічних питань Олег Устенко каже, Європа могла б виплачувати соцдопомогу таким людям навіть після їхнього повернення в Україну. Українці, які повертаються, можуть якийсь тривалий період часу, скажімо, щонайменше 6 місяців отримувати ту ж грошову підтримку, яку вони отримували, коли перебували в країнах свого вимушеного переселення. Щоправда, навіть українські фахівці поки таку ідею сприймають скептично, бо вона породить несправедливість. Одна людина поїхала, я не знаю, там до Дортмунда, і там перебувала евакуація, то ми їй заплатимо, щоб вона повернулася. Друга сиділа в селі під Хмельниччиною, чи ще гірше, на Київщині чи на Чернігівщині під бомбами, і ми їй нічого не будемо платити. Нині всі надії передусім на наші збройні сили. Що швидше вони звільнять нашу землю від окупантів, то швидше в Україні запанує мир, буде можливість відбудувати економіку, впроваджувати реформи і повертати наших співвітчизників, за яких уже борються в Європі. Христина Гавриш, Факти, ICTV, єдині новини. Житомирська область уклала угоду про співпрацю з дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ». Меморандум підписав голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко та керівник представництва ЮНІСЕФ в Україні Мурат Шахін.
Житомирщина – перша з областей, де з'явився такий стратегічний план взаємодії. Головні напрямки підтримки ЮНІСЕФ – це медицина, освіта, екологія, безпека дітей, а також розвиток молоді і спорту. Від початку повномасштабного російського вторгнення Житомирська область вже отримала майже 200 тонн гуманітарних вантажів для дітей та лікарень, а також закладів освіти. Ми тут були до війни, ми тут під час війни, і ми залишимося після війни. Для нас кожна дитина надзвичайно важлива. Кожна дитина заслуговує право бути здоровою, отримувати освіту, гратися, проводити час із друзями. Саме тому ми працюємо тут, в Україні. Ми зробимо все можливе для того, щоб діти у різних містах і селах змогли піти 1 вересня до школи, і щоб кожна сім'я мала доступ до всіх необхідних послуг. Українцям обіцяють списати кредити за зруйноване житло і понищені автомобілі. Уже є кілька законодавчих ініціатив. У парламенті кажуть, ніхто не має морального права змушувати людину платити гроші за майно, якого в неї вже немає. І питання треба вирішувати негайно. Адже хоч банки дозволили на час воєнного стану не сплачувати кредити відсотки, вони продовжують їх нараховувати. І все потім людині все одно доведеться платити. Від ідеї пробачити кредити, щоправда, банки не в захваті. Чому? Та яким списання позик може бути на практиці, розкаже Наталя Кулик. Ми тільки 18 лютого підписали договір попередній, фінішний договір. Мали заїжджати, мали купувати меблі. Нарім з Криму 14-го року через анексію півострова виїхав з Києва. Тільки став на ноги, взяв кредит на цю квартиру у передмісті Києва. Заплатив перші півмільйона. Але через російську агресію з родиною не прожив тут і дня. На перший погляд квартира не дуже постраждала, але будинок аварійний. Тут влучило в дах від 5-го поверху лише стіни. Мешканці натягнули згори плівку, бо дощі затоплюють. Коли плівки не було, в мене взагалі там на кухні там басейн був. У будинку неможливо жити, але досі немає висновку, чи його можна відремонтувати, чи краще зносити. А кредит треба платити. Питання з позиками за понищене майно треба вирішувати негайно, погоджується в парламенті. Є вже дві законодавчі ініціативи. За однією автори пропонують просто списати кредити та відсотки. За іншим законопроєктом кредити замість позичальника може покрити держава, але після війни. Ми пропонуємо списати одразу кредити щодо тих людей, які мають єдине житло, взяти в кредит. Якщо людина має декілька квартир, то ці кредити просто заморожуються до кінця війни. Після війни будемо розбиратися, що з ними робити. Автори пропонують списувати кредити лише для сумлінних позичальників, які не мали за ним боргів. Обмежень за вартістю житла не буде. Держава покриє лише залишок кредиту та відсотки. Те, що людина заплатила банку до війни, її ніхто не поверне. Якщо власник втратив кредитне майно на окупованій території, механізм такий же. Але потрібно довести факт знищення. Якщо документів немає, кредит пропонують заморозити, а потім за наявності доказів держава гарантує заплатити банку борг. Замороження кредиту – вихід і для Наріма. Хоч якось там заморозиться цей кредит на час, поки ми відбудуємо, відновлюємо цей будинок. Банки від ідеї пробачити борги не у захваті. Питання треба вирішувати, але не у збиток банківській системі, яка 4 місяці працює в екстремальних умовах. Якщо позичальники не сплачуватимуть позики, банкам не буде чим платити українцям за депозитами. Пропонують свій варіант – компенсацію за знищене майно у цінних паперах. Людина буде отримувати на свій банківський рахунок до 10% суми відшкодування, а решту за рахунок державних облігацій. Облігаціями можна буде закрити цей кредит. Якщо зараз просто списати усі борги, у майбутньому, коли почнеться відбудова, банки припинять видавати іпотеку, яка в Україні до війни лише почала розвиватися. Є в нас на ринку банки, які спеціалізуються на іпотечному кредитуванні, і там, де цих кредитів багато, вони можуть мати істотні проблеми, які потім у разі виходу банку з ринку все одно ляжуть на плечі держави. Яким має бути механізм, що обговорюють з банками та НБУ? Що ж до понищеного недобудованого житла, кажуть у Мін'юсті, збитки нестиме забудовник. Збитки, завдані знищенням недобудованого будинку, який ще не був переданий інвесторам, це проблеми забудовника. Звісно, якщо в договорах
немає якихось інших умов. Банкіри закликають власників пошкодженого кредитного майна не чекати і звертатися до фінустанов, пояснювати ситуацію. Позичальникам уже йдуть на поступки, можуть реструктуризувати борг. Але всі розуміють, що без державного врегулювання проблему не владнати. Наталя Кулик, Ілля Кондратенко, Факт ICTV. Єдині новини. Далі в ефірі матеріал від наших колег із Гражданської оборони, а свіжі новини рівно за 15 хвилин.